Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак. Це YouTube-платформа 24 каналу. Традиційно вам пропоную глянути карту бойових дій станом на 21 вересня, суботу. Перед тим хочу, звичайно, вас попросити поставити цьому відео лайк, прокоментувати і підписатися. Так працюють алгоритми YouTube, аби більша кількість, в першу чергу, українців могла побачити, що відбувається на полі бою і де наші хлопці та дівчата працюють невпинно, аби вибивати, аби ліквідовувати ворога на нашій землі і не лише на нашій. Що ж, розпочну з того, що Сили оборони України, очевидно, взяли новий напрямок ударів по території Російської Федерації, а ми знаємо прекрасно, якщо наша спецура за щось береться, воно виходить дуже-дуже якісно. Спочатку били по НПЗ, що аж плакали в Сполучених Штатах Америки. Очевидно, тепер ціль – це є склади росіян. Давайте подивимося прекрасне відео. Перестала. Я в шоке. Щойно ви побачили прекрасну роботу безпілотників Сил оборони України. Загалом Російська Федерація каже, що цієї ночі на 21 вересня летіло, вірніше, вони збили 101 безпілотник, як завжди все збили, але як завжди нічого вони не влучили. Тому що це, знову ж таки, багатостраждальна російська Тверська область. І 23-й ГРАО, тобто головне ракетно-артилерійське управління Міністерства оборони Російської Федерації, постраждало і постраждало так непогано. Загалом воно знаходиться, нагадаю вам, в Торопець є в Тверській області, вже працювали безпілотники 18 вересня, дуже добре по цих складах. І от в 16 кілометрах на південь, в напрямку Стара Торопа, от, власне, ви бачите, це відбулося це потужне влучання по складах боєприпасів. Величезна детонація. Хочу вам сказати, що станція там є Стара Торопа неподалік. Відповідно, залізницю росіяни вони навіть не промальовують на мапах. Це є там, я так розумію, якась внутрішня їхня таємна залізниця, якою вони перекидали саме артилерію. Знову ж таки, влучання. Це в 16 кілометрах від попереднього влучання 18 вересня. Прекрасна робота. І там відбуваються евакуації, там продовжують горіти ці снаряди, детонувати. І навіть траса, яка там є ключова, якась всеросійська, на 100 кілометрів цієї траси вона повністю перекрита. Тобто, як бачимо, наслідки ударів дуже серйозні. Але і це ще не все, тому що також є хороша робота дронів Сил оборони України в Краснодарському краї. Давайте також подивимось. Глянувши на мапу, Краснодарський край є значно ближче до України. І, відповідно, ці снаряди йшли безпосередньо дуже швидко на фронт, особливо на східний напрямок. Детонувало дуже потужно також. За певною інформацією, цілком ймовірно, що на цих складах знаходилися і північно-корейські ракети. Ви їх вже про них чули. Це КН-20. Якщо загалом говорити про ті країни, які допомагають Росії, так Північна Корея надає КН-23, а Іран, що, нагадаю вам, ФАТХ-360 балістику передала. Але от остання інформація від західних ЗМІ наступна, що ракети передали росіянам, але пускові установки ще не дали. І начебто є дві причини. Або ж росіяни самі намагаються адаптувати свої якісь пускові установки, або ж Іран таким чином затягує передачу, мовляв, хочуть на перемовинах з Сполученими Штатами Америки в першу чергу домовитись про якісь пом'якшення санкцій, і тоді вони не передаватимуть пускові установки росіянам. Але знову ж таки, це на рівні лише джерел із засобів масової інформації Заходу. Що ж, безпосередньо по фронту давайте поговоримо, що відбувається на Курському напрямку. Загалом інформації наразі багато немає, та самі наші бійці кажуть, що хороша операція повинна мати тишу. Точно відомо наступне, що є успіхи наших бійців в районі Любимівка. Снагось. Нагадаю вам, що росіяни 11-12 вересня почали дуже кричати, що вони починають
контрнаступальні дії. Ну і справді вони зуміли пройти біля Снагості і дійти, от бачимо, таким вклиненням населений пункт Любимівка. Але зараз там в Любимівці їм не дуже солодко. Цілком ймовірно, що наші сили оборони намагаються відрізати це от вклинення. І загалом ситуація по цьому напрямку наступна. Наші бійці кажуть, що є суттєві просування. А які просування? Нагадаю вам, що росіяни пішли в так званий свій контрнаступ в цьому напрямку від Глушкова через Снагость і до Любимівки. Відповідно, The Guardian видання повідомляло, що начебто росіяни знали про наступальну операцію Сил оборони України. Ну, не виключено, що наша розвідка знала, що росіяни знають, тому що зовсім не виглядає так, що вони були готові до заходу Сил оборони України. Нагадаю вам, операція почалася 6 серпня, рахуємо вже півтора місяці, росіяни нічого не можуть зробити на цьому напрямку. Більше того, так от, червону стілочку я вам промалював намагання пройти росіян і так втілити так звану їхню контратаку. Наші сили оборони рухаються в цьому напрямку через населений пункт Веселе до Глушкове. І відповідно цілком ймовірно, що відрізають певні сили противника на цьому напрямку. Знову ж таки, повторю, наші воїни з Курської області кажуть, що більше давати інформації немає змісту, тому що аби не розкривати всі плани. Але цитую, є хороші новини і вони доволі масштабні. Що ж, будемо чекати на офіційні повідомлення. Наразі можу вам сказати, і цю інформацію можна озвучувати, це дають самі пабліки російські. Відповідно, вони пишуть наступне, що Сили оборони України використовують велику кількість техніки. І що найцікавіше, оце цікаво, на Курському напрямку Сили оборони України значно переважають росіян в повітрі. Мається на увазі різного роду безпілотників, Баба-Яга, розвідувальні БПЛА. Відповідно, кажуть, що просто працюють неймовірно, і це їм приносить дуже і дуже багато шкоди. Це по Курському напрямку. По Вовчанську і Липця хочу зупинитися і два слова сказати. Що тут відомо? Якщо говорити про напрямок на Липці, нагадаю вам, ось це і Липці, росіяни намагалися такий трикутник, де основні бойові дії триваються, і Глибоке, Липці і Лук'янці. Так от, Глибоке, якщо ми перейдемо на супутниковий вигляд мапи, так буде зрозуміліше вам, відповідно, намагалися атакувати від Глибоке на дачі. Ось ви бачите, тут знаходяться дачі. Атаку було відбито, і відповідно, вони понесли втрати. Якщо говорити про Вовчанський напрямок, повертаємось до мапи топографічної, бойові дії за останні 24 години найактивніше велися на схід від Вовчанська. Ось є населений пункт Тихе. От, власне, на цьому напрямку росіяни намагались зайти окупанти в населений пункт Тихе, використовували техніку, відповідно, її і втратили. Попередньо втрачено або знищено повністю росіянам дві одиниці бронетехніки. На цьому напрямку вони відступили. Якщо дивитися вже на Куп'янський плацдарм, то ситуація тут загострюється, можна так сказати. Чому? Тому що росіяни продовжують свої намагання просуватися. От ви бачите таке от вклинення в районі Піщани, від Табаївки, Піщани. Ну і давайте глянемо, скільки до річки Оскіл від позиції ворога. Ось візьмемо крайню їхню позицію. Ну, бачите, 3,5 кілометри. Це дуже коротка відстань. Розуміємо, що мета ворога – це пройти до річки Оскіл, закріпитися, а вже з цього напрямку рухатися або до Куп'янська вузлового, важлива логістична розв'язка Сил оборони України, ну, звичайно, сам Куп'янськ, ну, або ж також рухатися по трасі, ось ви бачите жовтеньким кольором, до населеного пункту Борова. Нагадаю вам, що свого часу саме з боку Райгородка, нагадаю вам, і Новоєгорівка. Росіяни десь рік тому, навіть більше, намагалися зайти в Новоєгорівку, навіть просунулися на 4 кілометри, рухаючись до Борової. Але тоді Сили оборони України вичекали, до речі, дозволили їм просунутися з метою, аби ще сильніше вдарити по їхніх позиціях. Тоді їх було відкинуто ще глибше, ніж вони розпочинали свої атакувальні дії. Ну, але нагадаю вам, що мета ворога – це дійти до річки Оскіл, тому що це є дуже і дуже хороша так, природня така рельєфна так, позиція, аби її отримувати. Дуже сподіваюся, що вдасться зупинити просування росіян, і вони не зможуть дійти до Оскіл.
Далі рухаємось і відразу йдемо на Часів'ярський напрямок. Хочу вам сказати наступне, що спроби ворога з дня на день, з тижня на тиждень, з місяця на місяць не припиняються в одному напрямку. Вони намагаються прийти зрошуваний канал, колись він був, а зараз вже не працюючий і висушений. Це Сіверський Донець, Донбас. Ось він схематично проходить на такому напрямку. Кажуть наші бійці наступне, що вони то намагаються перейти його, закріпитися, але не вдається їм. В першу чергу, якщо говорити про лобові атаки на часі ВР, чому їм це не вдається? Тому що, пригадуєте, от канал, саме одноіменний мікрорайон, ось він. Так от, їм важко це зробити, тому що свого часу, коли Сили оборони України тримали цей напрямок і тримали позиції в населеному в районі канал, мікрорайоні, росіяни знищили повністю ці багатоповерхівки. І, відповідно, тепер вони є незахищені і самі ж собі вирили яму, тобто гілку, можна сказати, на якій сиділи. Тому що там вони не можуть тримати позиції, бо все розтрощено, відповідно, це не дає їм змоги заходити і пробувати перейти канал. Тобто вони його переходять, але відразу їх Сили оборони ліквідовують. Ось він проходить. І, відповідно, їм не вдається закріпитися. По турецькому напрямку, давайте глянемо. Ну і Кліщіївка. Звичайно, Кліщіївка. Два слова вам скажу ще про Кліщіївку. Просувань за добу не було, але загалом, бачимо, збільшилась сіра зона. Чому це небезпечно? Тому що, відповідно, з Кліщіївки ворог матиме змогу, якщо він буде просуватися, рухатися вже з південного напрямку до Часового Яру і збільшувати тиск на наші позиції на цьому напрямку. Торецьк. Давайте дивитися, що відбувається в Торецьку і агломерації турецькій. Давайте бачимо, за останні 24 години просувань немає, але все ж таки сіра зона трішки збільшилася в самих лобових атаках росіян на цьому напрямку, ось ми бачимо. Ну і також біля Нью-Йорка напружена ситуація. Вдалося два тижні тому силам оборони і в першу чергу це азовцям нашим, так, 12-та бригада Нацгвардії України працювала на цьому напрямку, та й працює, так, і от, власне, їм вдалося біля Неліпівки відкинути загрозу оточення. І, відповідно, далі ці позиції тримаються. Так, ви і бачите, так, синеньким кольором на карті Deep State це промальовано. Це означає, що відносно недавно була ця територія деокупована. Ну і безпосередньо Покровський напрямок і Курахівський. Це найскладніша ділянка. Забігаючи наперед, скажу вам, що дуже непроста ситуація. Ось в напрямку на Курахове. Наші бійці кажуть, що за останні 2,5 дні навіть не можна визначити і сказати, що от там збільшилась кількість контратак, перепрошую, росіян, тому що повністю, кажуть, каша і повністю регулярно йдуть масовані атаки. Зараз про це детально розповім. Що відбувається в напрямку на Покровськ? Давайте глянемо, де відбулися зміни. Як на північ, так і на південь від Покровського плацдарму є просування. В районі Гродівки, між Гродівкою, власне, ось і Крутий Яр, Красний Яр, росіяни просунулися до Миколаївки. Також бої тривають біля Лисівки і вдається зупиняти росіян, але вони тиснуть. Південніше, Українськ. Українськ – найважча ситуація на цьому напрямку. Окупанти використовують сили і засоби немалі, аби просунутися, і, відповідно, рухаються від Українська напрямку до Цукурине. Ось ви бачите також, і до населеного пункту Гірник. Це вже на Курахів. Ну, відповідно, намагаються через просування через Українське підійти до Селидова через, от, власне, з південного напрямку, тому що в Селидовому, в тому числі і Карадах, частини підрозділу бригади Карадах, тримають позиції, але ситуація стає складнішою. Загалом, варто відзначити, на сьогоднішній день, 21 вересня, великою ціною їм даються ці просування росіянам. На певних напрямках, саме Покровського напрямку, втрати і співвідношення наступні – 1-4. Тобто на одного нашого бійця ліквідовується 4
окупанти. Це високий дуже рівень ліквідації. Ми прекрасно розуміємо, що росіяни ніколи не жаліли своїх сил і засобів. Ну, навіть засоби вони більше цінують, аніж живу силу. Щодо Курахівського напрямку, ситуація наступна. Бачимо, три є фактично вектори руху росіян. Їхня мета, давайте я вам продемонструю, ось це є Курахове. От, власне, рухаються вони через Красногорівку до Гострого. Таким чином вони намагаються обійти наші сили, які знаходяться на самому пункті Максиміліанівка і Георгіївка. Так як всі їхні спроби атакувати в лобових ударах провалюються, тому вони хочуть обійти ці два населених пункти і також наблизити, звісно ж, до Курахову. Ну і, звісно ж, не полишають вони спроб це зімкнути, це кільце, Курахівка, Гірник. Тим паче, що від Галицинівки в росіян є успіхи в районі Желане-1, Желане-2. Ось тут знаходиться Желане-1, Желане-2. Ну і таким чином, це вже промалюю вам іншим кольором, непроста ситуація в наших підрозділів, які тут знаходяться. Нагадаю, їм довелося вийти з Невельського. Ось такі були атаки. Ну і тепер треба стежити, що ж буде на цьому напрямку. Повторюся, що це може загрожувати оточенням. Загалом, по Курахівському напрямку хочу сказати, що це зараз найгарячіша точка. Якщо дивитися по кількості атак, все ж таки лічити їх можна. За останню добу відбулося 226 атак на Покровсько-Курахівському і Вугледарському також напрямку. Це безпрецедентно багато. Загалом вересень місяць вже є рекордсменом за останні місяці по атаках росіян. Таке враження, ніби вони добивають свої ресурси, начебто от війна має завершитися через пару днів, і вони просто з усіма силами та засобами, які мають, і резерви вже на цьому напрямку кинули, аби просуватися. Окрема розмова – це наша 46-та аеромобільна серед тих, хто захищають Курахівський напрямок. Вони неодноразово демонстрували кількість техніки, яку вони нищать росіянам. І от буквально за останні дві доби також росіяни застосували безпрецедентну кількість бронетехніки. 54 одиниці нарахували наші бійці, і це далеко не кінець. От, власне, кажуть, що на Курахів, на Курахівський напрямок росіяни безпрецедентно велику кількість використовують техніки і продовжують це робити. Південніше Вугледар, звісно, згадаємо, що відомо біля Вугледару. Пригадуйте, я вам демонстрував кадри біля саме пункту Водяного і Південно-Донбаська шахта номер 3, яка знаходиться поруч, що начебто наші сили оборони підірвали шахтний ствол, найвищий, який знаходиться на цьому напрямку, 115 метрів, якщо я не помиляюся, з метою, аби ворог не мав змоги використовувати її як спостережний пост. Насправді вже з'явилось відео і підтвердження, що цей ствол шахтний підірвали самі росіяни. Вони самі хизуються, як вони замінували його, демонстрували, ну і відповідно все здетонувало. Біля Вугледару по мапі що відомо? Наступне. Рух продовжується росіян. Нагадаю вам, серед тих, хто захищає Вугледар вже не перший рік, це 72-га бригада, і їм справді важко, тому там багато і в тому числі моїх колег відкривають збори, зголошуйтесь обов'язково, тому що хлопцям та дівчатам на цьому напрямку потрібно все і зразу, і навчора, як кажуть, знаєте. Відповідно, де ворог намагається росіяни рухатися, це, звісно, що я вже сказав, Водяне, аби зайти з тилу на Вугледар. Ну, але в першу чергу вони хочуть перерізати логістику до Вугледара. Там є кілька, звичайно ж, доріг, але ключова, яка йде на Курахі, відповідно, ось. Тому це дуже і дуже небезпечно. І також за останні 24 години росіяни намагаються бити по Вугледару. Ну, звичайно, це лобові атаки, але кажуть сили оборони, які там знаходяться наші, що все ж таки порозумнішили трішки росіяни і не лише в лобових атаках атакують Вугледар. Ну і також від Причистівки. Ось ви бачите, на схід від Причистівки є певні просування в росіян. Це от третій напрямок, в якому вони намагаються тиснути на наше вугледарське угрупування. Найближчі тижні це буде, напевно, найгарячіша також точка, тому що безпрецедентну кількість росіяни саме кинули також сил та засобів на цьому
напрямку. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 21 вересня. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте, ставте лайки і діліться оглядом карти бойових дій.